Короче, готов? Ну. 8 карт есть, да? Самые обычные 8 карт. 4 короля и 4 туза. Правильно? Мгм. 4 туза. Самые обычные. И 4 короля. Червовый король, крестовый, дубовый и пиковый. Возьмем 1, 2, 3, 4 карты сейчас. Ложим сюда. Тут короли, да? Остається 4 карти. На один щелчок. І 1, 2, 3, 4 короля вже тут. Ну якщо ще раз щелкнуть, то тут уже тузи. Раз, два, три. Перший тут. Сюда. Снимай сюда. Раз, два. Другий тут. Сюда. Раз. Третій тут. Остається последний туз. А тут аж у нас королі, помниш, да? Короля до тузів, а туди до королів. Один щелчок, і вони міняються містами.